Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. 30 вересня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. У Києві сьогодні відбувся перший міжнародний форум оборонних індустрій. Президент Володимир Зеленський на форумі оголосив про створення Альянсу оборонних індустрій і заснування спеціального оборонного фонду. Завдання форуму полягає у залученні іноземних оборонних компаній до спільного виробництва зброї та військової техніки в Україні. І от в МЗС України вже заявили, що на сьогодні до нового оборонного альянсу вже приєдналися 38 компаній з 19 країн. В той же час в Міноборони України вже анонсували початок роботи над створенням стратегії армії майбутнього, яка має утворитися після нашої перемоги. В той же час частина виробництва української зброї нині розміщується за кордоном, і низка країн готові долучитися до цього процесу, причому в переліку доволі неочікувані країни з'явилися. В той же час на фронті ЗСУ продовжують просування вперед. Зокрема, за даними Інституту вивчення війни, сили оборони просуваються в районі Кліщіївки на Бахмутському напрямку, ну а також продовжують тиск на окупантів на Мелітопольському. Разом з тим, після відносного затища окупанти знову поновили штурми на Куп'янському напрямку, але ЗСУ не просто там обороняються, а ще й намагаються контратакувати. Також аналітики додають, що Кремль намагається обійти санкції Заходу за допомогою країн СНД. Ну і також цієї ночі росіяни вчергове атакували південь України шахедами, і в Румунії вже навіть допустили порушення їх повітряного простору російськими безпілотниками. Тому докладніше про все це і не тільки далі з вами і поговоримо. Тож, сьогодні у Києві відбувся перший міжнародний форум оборонних індустрій, який об'єднав 252 компанії з понад 30 країн із Європи, Америки, Азії та Австралії. Захід організували спільно Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості, Міністерство оборони та Міністерство закордонних справ України. На форумі були присутні виробники танків, артилерії, дронів, боєприпасів, розробники інноваційного програмного забезпечення і власники унікальних складних технологій із наших держав-партнерів. Ну і крім того, долучилися до форуму і українські державні та приватні підприємства оборонно-промислового комплексу. Ну і тут загалом варто нагадати, що Україна прагне вдосконалити свій оборонно-промисловий комплекс до такого рівня, щоб виробляти зброю західних зразків на своїй території. От якраз це і є метою форуму оборонних індустрій. Тобто залучити якомога більше виробників зброї з усього світу до реалізації цього задуму. Своєю чергою країни Заходу також зацікавлені в нарощуванні виробництва зброї в Україні. Так от, за підсумками візиту до США, нагадаю, президент Володимир Зеленський заявив, що Україна спільно зі Штатами вироблятиме сучасне озброєння, в тому числі і системи ППО. І от напередодні в Офісі президента повідомили, що Україна очікує вже на візит іноземних спеціалістів, які долучаться до напрацювання плану вітчизняного виробництва всіх необхідних засобів захисту, зокрема і протиповітряної оборони. Ну і от нині про бажання і плани спільного виробництва зброї вже оголосили в Міноборони Франції, наприклад. Ну а Данія хоче викупити збройовий завод, щоб збільшити виробництво боєприпасів для України. А при цьому влада Німеччини вже дозволила напередодні концерну «Rheinmetall» створити спільне з Україною оборонне підприємство. Ну і напередодні у прес-службі німецької компанії вже розкрили перші деталі такої угоди. Зокрема, там заявили, що на першому етапі співпраця буде зосереджена на технічному обслуговуванні та ремонті транспортних засобів, переданих в Україну. На наступних етапах «Rheinmetall» передасть технології, на основі яких вже українські та німецькі спеціалісти вироблятимуть окремі види озброєння цієї німецької компанії. Ну а в перспективі співпраці також можуть передбачати спільну розробку військових систем командами українських та німецьких фахівців.
Ну, але це я навів лише такі окремі приклади співпраці. Загалом же президент Володимир Зеленський під час виступу на міжнародному форумі оборонних індустрій оголосив про створення альянсу оборонних індустрій та заснування спеціального оборонного фонду. Сьогодні на цьому форумі ми оголошуємо про створення Альянсу оборонних індустрій. Альянсу, який цінує міжнародне право та вміє працювати для реального захисту міжнародного права. Ми розробили відповідну базову декларацію як основу Альянсу, і до неї можуть приєднатися виробники зброї та військової техніки з усього світу, які поділяють наш намір дати реальний захист від агресій у цих ризикованих умовах сучасності. Сьогодні на старті цю декларацію вже підписали 13 визначених компаній, які готові разом з Україною будувати новий арсенал вільного світу. Ну і нині Україна підходить до цього питання комплексно. Зокрема, президент Зеленський оголосив, що Україна розробляє спеціальний економічний режим для оборонно-промислового комплексу. Це необхідно, щоб дати всі можливості реалізувати свій потенціал кожній компанії, яка працює заради оборони в Україні, з Україною, ну і яка хоче прийти в Україну. Тобто, по суті, це буде створення сприятливої атмосфери для роботи іноземних компаній у кооперації з українськими оборонними промисловцями. Ну і в МЗС України сьогодні вже повідомили, що до нового оборонного альянсу, який створила Україна, вже приєдналися 38 компаній із 19 країн. Українські компанії на сьогодні вже підписали 20 документів з іноземними партнерами. Ну і крім того, президент Зеленський повідомив, що в Україні буде засновано спеціальний оборонний фонд, який забезпечить додаткові ресурси, зокрема для розвитку воєнних виробництв і підтримки відповідної співпраці, для створення нових воєнних об'єктів і програм, які потрібні для оборони, і так само для створення програм для турботи про українських воїнів. І тут варто докладніше зупинитися на тому, а звідки ж буде наповнюватися цей спеціальний оборонний фонд. За словами президента, ресурс цього фонду – це не гроші з держбюджету, а плюс до державних видатків на сферу оборони і оборонне виробництво. Тобто фонд буде наповнюватися з дивідендів від державних оборонних активів і, що важливо, прибутку від продажу конфіскованих російських активів. Тобто арештовані російські гроші на Заході мають працювати на розвиток оборонного комплексу України. Фактично арештовані російські гроші на Заході, які з тих чи інших причин нині не можуть бути передані Україні, вони все одно приносять кожного місяця певний дохід, перебуваючи на рахунках західних установ. Тому цей прибуток має перераховуватися в спеціальний оборонний фонд України. Загалом же президент Зеленський запевнив, що Україна планує локалізувати виробництво військової техніки, яку нашим силам оборони надають міжнародні партнери. Ну і, до речі, нагадаю, що таку ж тезу напередодні озвучував і міністр оборони Франції, зазначаючи, що Захід поступово переходить від логіки передачі зброї зі своїх запасів до логіки спільного виробництва. З іншого боку, як каже президент Зеленський, Україна готова ділитися своїми напрацюваннями у сфері безпеки з нашими партнерами. Глава держави наголосив, світ бачить, на що здатні наші українські ракети, технології та дрони. Ми створюємо перший у світі флот морських дронів, який позбавляє російські військові кораблі сенсу і примушує їх ховатись. Ми почали виробництво гармат та снарядів натівських калібрів, які потрібні на полі бою. Наші протитанкові ракетні комплекси більш далекобійні та безпечніші в управлінні, ніж цілий ряд інших аналогів. Україна пропонує свої програмні рішення для оборони від управління до кібербезпеки. Ми зацікавлені в локалізації виробництва техніки, необхідної для нашого захисту та кожної з тих передових оборонних систем, які використовуються нашими воїнами і дають сьогодні Україні найкращі результати на фронті. Саме про таку співпрацю у виробництві зброї, техніки та снарядів Україна вже домовляється з партнерами.
Втім, розуміючи, що агресивна війна Росії проти України, вона продовжується, і вся територія нашої держави, на жаль, перебуває під загрозою ракетних атак, Міністерство стратегічної промисловості України зазначає, що одна з задач на сьогодні полягає ще й в розвитку виробництва власної зброї за кордоном. Зокрема, міністр стратегічної промисловості Олександр Камишин заявив, що нині головна задача, вона, звісно, полягає в тому, щоб залучити більше іноземних компаній для спільного виробництва зброї в Україні, ну, але так само ми готові виходити і за кордон. А в той же час Камишин запевнив, що на другому році повномасштабної фази війни сили оборони можуть забезпечити безпеку виробництв в нашій державі. Разом з тим, форум оборонних індустрій ще й розширює географію військової співпраці України. Зокрема, у Міністерстві закордонних справ України додають, що Африка хоче не лише купувати українську зброю, але й зацікавлена у тому, щоб розмістити на своїй території виробництво вже української зброї. Сьогодні Африка чекає повернення української зброї на ринок. В Африці також з'явилася друга зацікавленість – це розміщення виробництва української зброї й амуніції на території Африки. Це новий тренд. Попит на продаж і виробництво зброї, виробленої в Україні, буде дуже високим. Ну і тут, напевно, варто додати, можливо, не стосується це Африки, але щодо виходу виробництва нашого озброєння за кордон, то напередодні про це казав і секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов, який каже, що виробництво наших українських ракет, воно частково відбувається і за кордоном, ну, в силу того, що, на жаль, наша територія все ще під загрозою ракетних ударів з боку росіян. Також на форумі оборонних індустрій міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що його відомство після завершення війни запропонує керівництву України стратегію розвитку української армії майбутнього. Зокрема, це буде стосуватися не лише стандартів у війську, але і глобальні питання безпеки в регіоні та й у світі загалом. І виходячи з цього, Україна планує будувати зовсім вже нову архітектуру безпеки, ну, звісно, спираючись на, в першу чергу, власні інтереси. Ну і говорячи далі про розвиток вітчизняного військово-промислового комплексу, Умєров зазначив, що візія України – це розробляти світовий клас мілітарних продуктів та послуг, ну і далі вже після закінчення війни це експортувати. Втім, це все лише плани на майбутнє, які дуже, звісно, важливі, але нині війна триває і сили оборони України поступово просуваються на фронті вперед. У Вашингтонському інституті вивчення війни стверджують, що українські війська продовжували ведення наступальної операції на Бахмутському напрямку протягом минулої доби. Росіяни зараз жаліються і стверджують, що, мовляв, ЗСУ захопили ще одну висоту біля Кліщіївки. Ну, це росіяни, звісно, використовують дефініцію «захопили», звісно, звільнили. Загалом же запеклі бої тривають нині поблизу Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Ну і тут додам, що раніше з'являлися повідомлення про те, що на Бахмутський напрямок, от саме туди, повертаються колишні бойовики Вагнера. Ну і сьогодні з цього приводу британська розвідка додає, що Кремль після невдалого заколоту ПВК Вагнера дійсно продовжує використовувати цих бойовиків, ну, зокрема тих, які певний час знаходилися на території Білорусі. А проте тепер цим бойовикам в Кремлі не довіряють і більше пильнують. Ну і далі розвідка нагадує, що напередодні, 29 вересня, Кремль показував, хизувався відео зустрічі російського диктатора Путіна з колишнім начальником штабу Вагнера Андрієм Трошевим. Йому доручили проводити мобілізацію так званих добровольчих бойових загонів. Нагадаю, що Трошев під час заколоту колишнього ватажка вагнерівців Пригожина перейшов на бік Москви, на бік Кремля і заохочував бойовиків Вагнера підписувати контракти з так званим Міноборони РФ.
Багато так званих ветеранів Вагнера вважають його зрадником. Тим не менш, саме цей терорист буде тепер вербувати нових бойовиків для війни проти України, ну але тепер вже під пильнішим наглядом Кремля, тому що там все ж таки, як кажуть у британській розвідці, бояться нових спроб заколоту. В той же час окупанти минулої доби намагалися атакувати на лінії Авдіївка-Донецьк. Генштаб ЗСУ повідомив, що українські війська відбили російські атаки на південь від Авдіївки та поблизу Невельського, Мар'їнки та Новомихайлівки. Щодо півдня, то в Генштабі ЗСУ коротко повідомили, що минулої доби окупанти безуспішно атакували на захід від Старомайорського та поблизу Урожайного, ну а також поблизу Роботиного, Вербового та Червоного, але також безуспішно. Ну, от на Куп'янському напрямку, за даними вже естонської розвідки, російські війська збільшують тиск. Мовляв, нині російські війська концентрують сили і формують поле бою. Зокрема, нещодавно вони знищили міст через річку Оскіл. При цьому частини нової 25-ї загальновійськової армії РФ, яку перекидали на цей напрямок, здебільшого ще не введені в бій. А росіяни, як кажуть у розвідці, продовжують промацувати українську оборону і стримувати підрозділи ЗСУ. А загалом же обстановка на лінії Лиман-Куп'янськ залишається складною, але бійці ЗСУ її контролюють, підсумовують в естонській розвідці. Ну а далі вже начальник прес-служби Східного угрупування військ Збройних сил України Ілля Євлаш додає, що російська армія дійсно відновила штурми на Лиманно-Куп'янському напрямку. Сили оборони України нині відбивають атаки окупантів. На Лиманно-Куп'янському напрямку противник відновив свої штурмові дії. Зокрема, за минулу добу вже двічі намагався пробити нашу оборону. Безуспішно він отримав там добрячі втрати та відійшов, відмовився від своїх наступальних дій. Також окупанти на Лиманно-Куп'янському напрямку продовжують інтенсивно використовувати авіацію. За добу ворог 564 рази обстріляв українських захисників з різного озброєння. Проте і ми завдавали ударів по їхніх складах з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами. Зокрема, знищили одну гармату МСТБ та одну Д-30 і три автівки. Разом з тим, аналітики Інституту вивчення війни запевняють, що російська влада зараз намагається обійти санкції через військово-технічне співробітництво із країнами СНД. Це той формат, з якого ми давно вже вийшли, але от він досі існує. А мова йде про спроби Росії посилити співпрацю з Азербайджаном, Вірменією, Білоруссю, Казахстаном, Киргизстаном, Таджикистаном та Узбекистаном. Ну і в цій темі аналітики спираються на нещодавню заяву так званого міністра оборони Росії Шойгу про те, що міністри оборони країн СНД створили військову науково-дослідницьку організацію та спільний підрозділ гуманітарного розмінування. Звучить нібито як щось таке шляхетне, але насправді мета Москви через отакі от організації намагатися обходити санкції Заходу для збільшення виробництва зброї. Втім, на жаль, але Росія все ще має зброю для атак по цивільних об'єктах в містах України. Так, у ніч проти 30 вересня Росія знову атакувала Україну дронами «Шахет». У прес-службі повітряних сил ЗСУ повідомили, що протиповітряна оборона знищила 30 ударних БПЛА типу «Шахет». Зазначається, що російські терористи запустили безпілотники з південного напрямку, а зокрема з мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. Усього ж було зафіксовано близько 40 безпілотників, ну і як далі пишуть Сили оборони Півдня – «Шахеди» були спрямовані переважно до південних регіонів, зокрема, протиповітряна оборона знищила 20 безпілотників у Вінницькій області, 6 безпілотників в Одеській та ще 4 в Миколаївській. На жаль, через влучання виникла пожежа на одному з об'єктів інфраструктури на Вінниччині.
Ну і тут важливо додати, що Міністерство оборони Румунії сьогодні зранку заявило про ймовірність порушення повітряного простору країни російськими шахедами під час масованих ударів по території України в ніч на 30 вересня. В румунському відомстві повідомили, що спостережна радарна система показала можливе порушення повітряного простору. Зокрема, сигнал було зафіксовано в напрямку муніципалітету Галац. Ну і тут варто нагадати, що буквально вчора агентство Reuters повідомило, що Румунія переміщує засоби ППО ближче до своїх населених пунктів на Дунаї, що на кордоні з Україною. Ну і крім того, відомо, що в цьому районі Румунія також розмістила 4 літаки F-16, розширила безпольотну зону вздовж ділянки кордону з Україною до 30 кілометрів вглиб Румунії і до висоти 4 тисячі метрів. Ну а також розмістила додаткові військові патрулі. Тож, докладніше про все це далі будемо говорити з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко з нами на зв'язку. Пане Олександре, як завжди, радий вітати. Доброго вечора. Пане Олександре, як ви прокоментуєте от сьогоднішній форум оборонних індустрій у Києві? Тому що, як от висловився напередодні міністр оборони Франції, а схоже, Захід поступово відходить від логіки передачі зброї до логіки виробництва цієї зброї в Україні. От як ви вважаєте, як ви прокоментуєте цей форум, чи дійсно ми рухаємося в цьому напрямку? Ну так, але треба все ж таки зауважити, що висновки якісь робити максимально оптимістичні зарано. Тому що виробництво зброї, особливо якщо ми говоримо про виробництво зброї такою, як зенітно-ракетний комплекс, або танкова зброя, або навіть артилерія, фактично з нуля неможливо, якщо відсутнє відповідне виробництво, налагоджене виробництво, відповідні лінії виробництва. Це і необхідна кількість остаткування, це станки, це штампи, це багато чого. А навіть якщо ми говоримо про те, що на території України може відбуватися збирання тієї чи іншої номенклатури озброєння, то а все одно необхідний якийсь майданчик, на якому буде це відбуватися. А що станеться з цим майданчиком, якщо його буде побудовано до закінчення війни? Ну, на нього може прилетіти щось, що ми можемо перехоплювати, або що можемо перехоплювати з проблемами зенітно-ракетних комплексів наявності необхідного типу. І все це закінчиться знищенням цього виробництва, яке навіть і не розпочало працювати. Отже, є частина відповідної номенклатури, відповідна частина проєктів, які можуть бути реалізовані тільки після закінчення війни. А з іншого боку, найголовніше у цій зустрічі – це що? Це те, що, по-перше, ми говорили з нашими партнерами про збільшення кількості постачання відповідної номенклатури озброєння і боєприпасів, технічних засобів, обладнання, запчастин і так далі, і таке інше. Другий момент. Підіймалося питання про розширення номенклатури відповідної, тому що є номенклатура тієї чи іншої техніки або тих чи інших засобів ураження, які ми поки що від наших партнерів не отримували. Отже, саме про постачання нам цих позицій йшла також мова. Окрім всього іншого, піднімалося питання і того, що можна зараз, якщо виробництво чогось великого та великих кількостях зараз організувати неможливо, по причинам, про які я вже говорив, то є локалізація виробництва в невеликій кількості відповідних, ну, наприклад, запчастин або якихось інших елементів, для яких не потрібно, щоб це було якесь велике підприємство, і достатньо навіть його розміщувати в підземному форматі, в бункерному форматі, під землею, якісь лінії виробництва невеликі, якщо є така можливість. І заздалегідь на майбутнє також підіймалося питання щодо інвестицій. Справа в тому, що після закінчення війни Україна буде інвестиційним клондайком. І вкладення інвестицій буде у європейських країн, ну це
темою номер один, саме інвестиції в Україну, в тому числі і в галузь військово-технічного характеру. І зараз компанії, європейські компанії, саме військово-промислового комплексу, вони вже вишукують цю чергу заздалегідь, бронюючи, скажімо так, собі місця для того, щоб інвестувати в Україну. Пане Олександре, ви вже порушили питання безпеки дійсно цих об'єктів, на яких може виготовлятися спільно зброя з нашими партнерами. Але зараз бачимо, що, наприклад, німецька компанія Rheinmetall, вона так доволі активно просувається в цьому напрямку. Вже з'явилися повідомлення їхньої прес-служби, навіть про етапи співробітництва з нашою оборонкою. Тому, от на вашу думку, чи означає взагалі готовність виробляти зброю в Україні нашими партнерами, спільно з нами, що ті ж партнери готові збільшувати і постачання систем ППО та протиракетної оборони в Україну вже зараз, щоб, можливо, убезпечити ці об'єкти? Чи все ж таки вони будуть чекати закінчення війни? Знаєте, якщо говорити про забезпечення протиповітряної оборони якогось підприємства, яке буде тільки відбуватися будівництво, ну, це якось, навіть не знаю, як це назвати, це якось навіть лунає аморально. У вас є можливість передати ППО для того, щоб захищати завод, який ви тільки починаєте будувати, у той час, який ви весь цей час це ППО не передавали, для того, щоб підсилити захист міст-мільйонників, якось так лунає не зовсім гарно. Але загально то так, ті підприємства, які були в Україні стратегічного значення, вони знаходились і в зоні дії нашої на той час, до початку повномасштабного вторгнення, ешелонованої ППО. І те, що такі підприємства повинні бути під захистом, так, дійсно, це правильно. Але разом з цими підприємствами під захистом цих ППО знаходились і міста. Отже, якось поєднати це. Ні, мені здається, що все ж таки розглядається більш варіант того, що підприємство буде будуватися саме повноцінно після закінчення війни. Бо я скажу так, навіть жодна найсучасніша ППО не гарантує 100% безпеки. Завжди є вирогідність того, що її можуть прорвати засоби ураження ворога. І тому навіть найкраща система ППО може не забезпечити те підприємство, яке буде побудовано, 100% безпекою. Я от зараз згадав, що буквально 2 тижні тому з'являлася новина про те, що Німеччина передавала нам 10 танків «Леопард-1», але вони виявилися в несправному стані. І ви трохи раніше згадали про те, що на цьому етапі можлива локалізація виробництва окремих комплектуючих, наприклад. От на вашу думку, якщо от дійсно на цьому етапі ми можемо локалізувати лише виготовлення комплектуючих, наскільки це все одно може скоротити час на передачу таких озброєнь, техніки Збройним силам України? Ну, якщо ми говоримо про «Леопард-1», то у самій Німеччині, не тільки в Німеччині, нема виробництва цих комплектуючих для цих танків, воно відсутнє. Почнемо з цього. А по-друге, навіщо воно нам потрібно? Відкривати підприємство, на якому буде вироблятися комплектуючі до танку, який, ну, м'яко кажучи, взагалі не вписується в сучасні реалії повномасштабних війн та конфліктів. Це танк з минулого, і я не знаю навіть, чи треба витрачати ресурси, гроші. Ну, давайте так. А ми відкриваємо підприємство для виробництва комплектуючих для «Леопард-1». Для наших власних потреб в це вкладаються гроші. А що буде після закінчення війни? Якщо брати до уваги те, що це позаминулого покоління, так, це перший момент. А другий, то що він нікому не потрібен. Тому що це картонний танк. І це правда. Що ми з ним будемо робити? Ми зараз не знаємо, що з ним робити. Хоча я не знаю, мабуть, хтось знає. Ось особливо я не знаю, що з ним робити з цим танком. Відправляти його в зону бойових дій?
ну я б не наважився, якби я був командиром батальйону танкового або полку, або навіть роти. Я б не відправив би своїх хлопців на такому танку на лінію боєзіткнення. Чи взагалі наближатися до радіусу навіть обстрілу артилерію, там 15 кілометрів, наприклад. Це також є загрозою. Не кажучи вже про баражуючі боєприпаси «Ланцет», не кажучи вже про дрони, будь-які є загрозою для цього танку і так далі, і таке інше. Тобто питання ще, а що ми будемо потім робити з таким підприємством? Якщо ми говоримо про підприємство, де може виробляти якісь запчастини для «Леопард-2», так, дійсно, це цікаво. Або якісь запчастини для «Панцергаубиц» 2000, або запчастини для «САУ Цезар» в перспективі дійсно, тому що ці САУ, ці танки, вони постачаються і в інші країни. Є інші оператори цих танків, і ці запчастини можуть бути, можуть йти на експорт також. І після закінчення війни це підприємство буде працювати не на збиток, а собі в плюс. А якщо ми говоримо про якусь ось таку техніку, як «Леопард-1», та ні. Добре, пане Олександре, от на вашу думку, реалістично, якщо реалістично дивитися на ситуацію, які саме види озброєння наші західні партнери готові дійсно спільно з нами виготовляти в Україні в перспективі, не сьогодні, а от в перспективі, а які все ж таки вони залишать виключно в себе і точно не готові виготовляти спільно з нами? Якщо розглядати саме закінчення війни та розпочаток якогось виробництва, це можуть бути якісь ракетні технології, це можуть бути боєприпаси. В першу чергу це боєприпаси. Це налагодження виробництва боєприпасів. Я не виключаю наше військово-технічне співробітництво з Францією у питаннях артилерії, тобто самохідні артилерійські установки на колісному шасі типу САУ «Цезар» і «Богдана». Тому що в нас є «Богдана», але нам багато в чому ще її треба її доробляти. І тому ми можемо використовувати, наприклад, досвід САУ «Цезар», технології САУ «Цезар», та й не тільки. ББМ. Питання щодо ББМ. У нас є непоганий проєкт нашого БТР-4, класний БТР. І було б класно його і надалі, щоб він еволюціонував, став ще кращим. І це, звісно, співробітництво з нашими партнерами. Але нам потрібен проєкт БМП. І в нас відсутні проєкти дійсно для виробництва з нуля, лінії виробництва майже з нуля нового типу БМП. Якщо в нас буде розміщено виробництво навіть на рівні «Мардер», до речі, «Мардер», БМП «Мардер», він набагато кращий, аніж радянський БМП-1, БМП-2, БМП-3. Вдосконалений, модифікований, покращений «Мардер», він би виглядав досить сучасно. Або інший, М2А2 «Бредлі», ну тут треба вже США говорити. Але в будь-якому разі, саме на гусеневому шасі питання не треба підіймати щодо бойових машин піхоти. Звісно, що зараз лунали ще якісь заяви про зенітно-ракетні комплекси, тобто засоби ППО. Я впевнений, що ми будемо реалізовувати ці проекти на якихось стадіях окремих, тому що питання ППО, підсилення нашого ППО після війни, воно буде так само актуальне, як і зараз, коли це ППО дуже нам потрібно в великій кількості. Отже, по кожній номенклатурі, по кожній позиції можемо дійсно багато про які зразки говорити. І є, що ми можемо виробляти самостійно, але треба це модернізувати, то покращувати за рахунок західних технологій. А є якісь зразки, які необхідно буде виробляти виключно при повній підтримці з боку наших партнерів. Щодо ситуації на фронті, хочу з вами ще встигнути поговорити. Зараз от все більше надходить повідомлень про те, що ЗСУ активно просуваються вже за Андріївкою та Кліщіївкою на Бахмутському напрямку. От як ви, по-перше, охарактеризуєте там обстановку, ситуацію? І запитаю так, що може стати маркером наступного прориву в цьому районі, на вашу думку? Перерізання 0513. Але перерізання 0513 відбудеться
після того, як дійсно ми перейдемо на ліву сторону від Залізки, ну, залізничної дороги. І Клещівка, Андріївка, до речі, ще й Курдюмівка, це саме ті напрямки, ну, Курдюмівку ми зараз обходимо, це саме ті напрямки, по яким ми намагаємось зараз відтиснити, ну, ми вже відтиснили росіян по ліву сторону від залізниці. Зараз вже в них виснажились підрозділи на постійниці нескінченні контратаки, і вони намагаються нас стримувати вже в більш в оборонному форматі. В них там позиції не найкращі по ліву сторону від Залізки, і так чи інакше, але ми змушені, ми повинні будемо перейти на ліву сторону, це перший момент. А другий момент, ми зараз маємо вогневий контроль над 0513, але ми повинні бути матимо і фізичний контроль. Отже, це напрямок 0513, я так думаю, що це напрямок Кондратівки, і це буде показник того, що південь від Бахмуту, південний сектор, він вже не контролюється російськими окупантами. Тобто втрата контролю над 0513 – це втрата контролю росіян над всім півднем від Бахмуту. В останні дні знову з'явилися такі новини про те, що нібито вагнерівці повернулися до Бахмуту. От з огляду на те, що тепер вони, ну, напевно, більш розрізнені, чи становлять вони якусь таку критичну загрозу? Я б не сказав, що там є якась критична загроза від тієї кількості, що з'являється. Їх треба розглядати так само, як з'явиться як будь-який інший підрозділ в зоні бойових дій. Бо у росіян навіть еліта, так звана, розвідоси, так, розвідпідрозділи, вони не займаються своїм прямим функціоналом. Вони більшу частину бойових дій знаходяться в окопах та знаходяться в обороні. Тобто навіть елітні підрозділи використовують, скажімо так, як м'ясо для затикання прогалин, для стримування нашого наступу. Тому, хоча ПВК Вагнера я ніколи не вважав елітою, тому і вони професійно діють в гібридних операціях, але не в операціях військового порядку. І тому вони будуть виконувати саме таку функцію, як і багато хто ж зараз в російських окупаційних військах підрозділи, які виконують. Тобто їм будуть затикати прогалини, дірки в обороні. Щодо Куп'янського напрямку, от я буквально вчора дивився про те, що Інститут вивчення війни запевняв, що нібито росіяни останнім часом сповільнили свій наступ на ділянці від Куп'янського до Кремінної, як мінімум. А сьогодні в Генштабі ЗСУ кажуть, що все ж таки росіяни там знову той наступ активізують. От на вашу думку, ну, яка там ситуація, чи є все ж таки ризик якогось великого наступу окупантів в цьому районі, чи вони от будуть так постійно наступати, відходити, наступати, відходити? Такий великий наступ в них вже був минулого літа. Можна казати, що він продовжується, але з паузами. На відновлення боєздатності підрозділів, вони перегруповуються, відновлюють боєздатність підрозділів, потім знову починається хвиля. Тобто це їх перманентний стан на Лимано-Куп'янській вісі. Якось якісно не змінюється ситуація на користь російських окупантів. Тому і говорити про те, що вони зможуть продемонструвати щось більше, ніж цього літа, ні. Наостанок запитаю, от в останні дні багато новин було про те, як Румунія реагує на те, що на її територію впав російський безпілотник. Спочатку вони це спростовували, потім все ж таки підтвердили. І зараз надходить інформація, що Румунія перекидає більше ППО до цього району на кордоні з Україною. Там з'явилися винищувачі F-16. І сьогодні в Міноборони Румунії кажуть про те, що нібито навіть залітав під час нічної атаки російський безпілотник на їхню територію. Отут хочеться запитати, можливо, таке банальне питання, але тим не менш, чи варто взагалі розраховувати на те, що ті румунські системи ППО, які вони підтягують до наших кордонів, вони гіпотетично можуть прикрити ще й частину нашої території? Ну, це було б чудово, але давайте дочекаємось, коли перша румунська зенітна керована ракета з такого комплексу, вона зіб'є перший шахет-136. Тоді ми можемо говорити так,
Це вони зможуть робити. Бо збивати шахеди, ну давайте чесно, вони не перший раз залітають в повітряний простір Румунії, щоб дістатися до Ізмаїлу та Рені. І у Румунії там також були засоби, щоб їх збивати. Вони ними не користувалися. А тому зачекаємо першого збиття і тоді будемо казати, так, румуни, нарешті ви молодці. Ви довели, що ви вмієте користуватися засобами протиповітряної оборони. Так, багато скепсису в ваших словах, тим не менш. Пане Олександре, буду дякувати вам за цю розмову, дякую за те, що долучилися до ефіру. Дякую вам. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Друзі, зараз зробимо невелику перерву і вже після неї пропоную обговорити ймовірний шатдаун у Сполучених Штатах Америки. Що це таке, чому він відбувається, як він може вплинути на допомогу Україні і чому так зване ультраправе крило республіканської партії, ну, по суті, диктує умови зараз спікеру Палати представників. От про все це, про цей взагалі шатдаун у США поговоримо з вами вже після перерви.